Додому на Прикарпаття повернувся священник, який майже три тижні пробув у полоні терористів. Михайлу Арсеновичу 40 років, батько трьох дітей, поїхав на Донбас не для того, аби воювати, а щоб відвести продовольство нашим бійцям. Але на одному з блокпостів поблизу Волновахи отця зупинили бойовики. Вони зачинили чоловіка у підвалі без жодних пояснень, а згодом наказали взяти участь у так званому параді полонених у Донецьку. Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я твоє. Отець Михайло постійно молиться. Каже, їхав на Донбас, щоб відвести продовольство військовим. Думав, пробуде там тиждень. Ну, вийшло на 4. Його машину зупинили на одному з блокпостів поблизу Волновахи. Військового супроводу не було, тож відбиватися від терористів священик навіть не намагався. Я завжди відмовляюся від військового супроводу, так як перш за все мені 40, у мене вже нормальні сформовані діти, а військовий супровід – це 18-19-річні хлопці, які просто можуть задаремно згинути. Отримав приклада, зразу ж по шиї закинули в буса, повезли до Донецька. І так відпочив 21 день. Його та ще одного військового спершу кинули в підвал. Зібралося досить багато їхніх так званих вояків. Ну, допомогли в масажі, надали трошки берцями по ребрах, по лицю, ну, куди встигали попадати. Згодом полоненого відвезли на допит. Основне було, чому ми сюди приїхали. Ми для них були навіть не наскільки військовими ворогами, як ворогами ідеологічними. Для них волонтерські групи більш страшні, як війська. Волонтерські групи привозять у війська не тільки їжу, вони привозять дух, вони приводять дух свободи. Після допиту, каже отець Михайло, йому повідомили, що судитимуть. За зневагу російського населення, російських громадян. У неволі отець познайомився не лише з українськими солдатами, спільну мову знаходив навіть з бойовиками. Вони досить гарно обдурені російською пропагандою. Вони вірять багато рядового складу бойовиків, вони вірять у те, що вони отримають волю Донбасу. Вони вірять у російську пропаганду, що саме Донбас годує всю Галичину. І так вони явно заявляють, що ми відказались вас кормити, ви приїхали нас убивати. Пропаганда все-таки працює, хоча в цьому випадку десь є і наша вина. Бо якщо б у 91-му році, якби ми як Сковорода взяли книжку під плече і пішли до них, вони сьогодні би не взяли зброю. Можливо, звичайно. Священник каже, найприкріше було 24 серпня. У День Незалежності отця Михайла разом з іншими вивели на так званий парад полонених. А ось я. Якраз. А ось Орлов. Кричали і кидали помідорами відсотків 10 народу, який на той час перебував на площі. Це в основному були матері, батьки тих, хто впав в Шахтарську. У полоні отець Михайло провів 21 день. Весь цей час у його рідному селі молилися. Люди узнали, що отець Михайло в полоні, починаючи від його хати, де мати його живе, тут люди почали хреститися і молилися, аж їхали до Коломиї цілим автобусом. І диво сталося. Отця Михайла відпустили. Перемовники відвезли священника до Дніпропетровська. У тамтешній клініці йому діагностували переламані ребра та тріщину селезінки. Згодом святий отець повернувся додому. Голений, марний, у такій лікарні, у хірургічнім таким, сорочка і штанель з лікарняні. І ну, я хотіла його так до себе пригорнути, а він так легонько, мене боліли ребра. Вже вдома священник домігся, аби випустили інших полонених. Якби не він, то я б вже мав думку, як кажуть, здьорнутися. Так? Ну, це повішатися. Щоб не дати, щоб вони мене різали як шакала. Для мене роль отця Михаїла – це як друг, наставник, товариш, брат і отець. На Прикарпатті отець Михайло обіцяє довго не затримуватись. Менше ніж за місяць хоче знову їхати на схід, аби відвести чергову партію продовольства. А до того молитиметься за мир в Україні.